Вітаю вас, друзі! Садово-городні роботи в самому розгарі, а значить, що саме час приділити увагу нашим рослинам та їх здоров'ю. Поспілкуємось ми сьогодні про фунгіцид Хорус. Проговоримо всі нюанси, пов'язані з його використанням. Навіть якщо в кінці ролика у вас залишиться питання, ви завжди можете задати їх у коментарях під цим відео. А той коментар, який збере найбільшу кількість лайків, отримає цілих 200 бонусних гривень на свій рахунок для покупок в нашому магазині. А тепер давайте починати. Хорус – широко застосований фунгіцид, який ефективно бореться з такими захворюваннями, як гнилизна, монолюоз, пашир та інші грибкові захворювання. Особливо активно його використовують при лікуванні мільдю, оїдіум та борошнистої роси у винограда. Він має системну дію. Це означає, що після обробки фунгіцидом активна речовина проникає в рослину і захищає її від розвитку грибкових інфекцій не лише ззовні, а й зсередини. З якими рослинами можна застосовувати хорус? Взагалі, фунгіцид підходить для багатьох видів рослин. Це плодові, це ягідні культури, це декоративні, різні хвої, туї, киперисовики або навіть деякі види квітів. Для плодових та ягідних культур хорус можна застосовувати як профілактичний засіб, щоб запобігти розвитку грибкових інфекцій і зберегти врожай здоровим. А давайте тепер поговоримо про плюси та мінуси цього препарату. Відразу хочу зазначити, що неймовірна популярність цього фунгіциду обумовлена його високою ефективністю. Перший великий плюс – це швидкий результат. Дію препарату на озброєному оку помітно вже через 3 дні. Але можливий такий результат лише в тому випадку, якщо ви розвели препарат в правильних пропорціях. В залежності від того, що саме ви будете оброблювати, будуть і різнитись пропорції. Зараз у вас на екрані буде зображення, де ви зможете наочно побачити, якої концентрації препарату потребує та чи інша рослина, а також період обробки фунгіцидом. Про всяк випадок я залишу на цю таблицю посилання під відео. Не забувайте враховувати стадію хвороби рослини. Однієї обробки вистачить хіба що для рослин на початковій стадії. Якщо виноград чи топерсик були повністю уражені, то кратність обробок значно збільшується. Підвищувати концентрацію можна на зовсім незначні пропорції. І рекомендується вже тільки досвідченим садівникам, які, так би мовити, інтуїтивно розуміють допустиму норму. Якщо уважно поглянути на пакування, то ось тут можна побачити таку сніжинку. На відміну від інших фунгіцидів, які використовуються лише за теплої погоди, виробник зазначає, що хорус можна використовувати навіть за температури від 5 градусів. І це дуже круто, тому що це значно полегшує нам життя. Під час весняних профілактичних обробок температура може коливатися навіть протягом декількох годин, не те що днів. А так ми отримуємо захист від цих температурних коливань і дія препарату не буде зведена на нівець. Щодо мінусів. Як і усі фунгіциди, хорус стає малоефективним під час спеки на дворі, коли температура більше за 25 градусів. Тому в розпал літа краще оприскувати ввечері або обрати прохолодні дні. Головна умова – це відсутність дощу, бо інакше препарат вимиється і не дасть нам бажаного ефекту. Ну і ще один важливий плюс цього препарату, про який не можна не згадати, я б навіть сказав би декілька плюсів. По-перше, препарат має низьку токсичність для людей, тварин та комах. І по-друге, препарат не тільки швидко засвоюється, але й так само швидко виводиться з рослини. Він не накопичується в плодах і тому його можна використовувати, рекомендується використовувати за тиждень або два перед збором врожаю. Особливо добре це працює з плодами, які мають довгу лежкість на складах. От якщо ви плануєте вирощувати з подальшою реалізацією свого врожаю, то така обробка є обов'язковою для вас. Ну що ж, давайте починати. Я маю такий чудовий саджанець винограду. Нещодавно я помітив, що молодий листочок підв'яв і скрутився, тому того не думаючи було вирішено робити профілактичну обробку хорусом. За інструкцією я маю розводити цей пакетик на 10 літрів води. Але такої кількості розчину мені не потрібно, тому ми будемо розводити 1/3 цього пакетику на 3 літри води. Ви же можете відміряти потрібну вам вагу за допомогою мірної ложки, кухонних вагів або висипати, як я, просто на око 1/3 цього пакетику. Ну що ж, давайте відкривати і висипемо частину нашого порошку у воду. Обов'язково треба проконтролювати той момент, аби увесь порошок повністю розчинився у воді. Дуже важливо при обробці листя оприскувати з обох сторін, оскільки фунгіцид хорус є системним. Він всмоктується саме через листя. Ну що ж, чудово. Тепер давайте починати обробку нашої рослини. Робити це потрібно у безвітряну погоду.
Також треба пам'ятати, що під час дощу оприскувати не можна, оскільки ефективність препарату буде значно знижена. І, звичайно ж, пам'ятайте, що робити це треба не пізніше, ніж за тиждень до початку збору врожаю. Розчин, який залишиться, у нас швидко прийде в непридатність, тому не вийде його зберегти до наступного разу. Ну і останній момент, про який я вважаю варто згадати, це комбінування препаратів. Будь-який грибок, так чи інакше, з часом починає звикати до препарату. Ефективність фунгіциду знижується не тому, що він став гірше, чи вам до рук потрапила бракована партія, а тому, що грибок стає менш вразливим до діючої речовини препарату. Чудовою альтернативою можуть стати такі фунгіциди, як Ретомил Голд, Медіан Екстра, Сальто, Скай або Топаз. Ну що, підбиваємо підсумки. Користь фунгіцида Хорос за ті гроші, які він просить, це майже лайфхак для садоводів. Ви не лише добре заощаджуєте, а й гарантовано отримуєте результат. Коли я шукав інформацію в інтернеті про цей фунгіцид, я не знайшов жодного негативного відгуку. Були ті, хто залишився задоволений, а були ті, хто очікував більшого. Але такої людини, яка сказала би, що мені не допомогло, я не знайшов. Саме тому я можу впевнено рекомендувати вам цей засіб. Ставте лайки і, можливо, тоді ми знімемо цей препарат в дії. Покажемо результат до та після на рослинах, які вже були уражені. Так би мовити, проведемо польові іспити. А також, щоб не пропустити нове відео, підписуйтесь на канал та тицьте на дзвіночок. На сьогодні це все. Будемо прощатись. До наступного випуску, друзі, та нехай квітне наша Україна.